Тут по-різному. Тут же ж ми ще ж не говоримо, не враховуємо фактор Китаю. А фактор Китаю надважливий. Але якщо говорити про перші три персони, да, то Трамп уже готовий йти ва-банк. Чому? Тому що дійсно є проблема у Трампа. А яка проблема? Зустріч на початку квітня з Сі Цзіньпіном. І Сі Цзіньпін може сказати, що давайте поторгуємося за Україну, де, на жаль, Україна буде розмінною монетою, а Сі Цзіньпін буде вимагати якихось поступок по тарифах, митах, по намаганню Сполучених Штатів там захистити Тайвань, і саме головне там по переносу чіпів тайванських в Сполучені Штати, там в Техасі, в Аризоні вони десь довго будуть будуватися, да, два нових великих заводи. Але у Трампа ще підгорає, що з червня праймеріс, і щоб ми розуміли, чому підгорає, наче вибори ж в листопаді, але він підтримує от в травні, в червні, ну там до деяких, аж до вересня в деяких штатах, але більшість травень-червень проходять праймерізи. І від Трампа зараз залежить. Зараз всі осанну співають Трампу, навіть кандидати республіканці. Чому? Щоб їх підтримала партія. Коли праймеріс пройдуть і їх офіційно висунуть в Конгрес і в Сенат, третина Сенату ще обирається, то Трамп їм більше не потрібен. Вони можуть казати, та ми там більш-менш бути незалежними, говорити, що хочуть, в тому числі і критикувати Трампа, щоб тільки самим виграти вибори. І тому зрозуміло, що зараз республіканська партія напроч лояльна Трампу. Але в червні ситуація поміняється. І тому поки зараз всі залежні від нього, йому потрібні оці очки, йому потрібна ця перемога. Тому Трамп, як, до речі, там той же ж Орбан, да, він ідуть ва-банк. От Орбан там кричить, війна, Європа і Україна оголосили Угорщині, прекрасній Угорщині війну. Ну, тому що там в нього на Пасху якраз 12 квітня в Угорщині вибори, і все очевидно. То він зараз любого біса гонить там, щоб тільки показати, що він тут за угорців стоїть горою. Те ж саме і Трамп. Тому зараз от протягом березня місяця буде сильний тиск на Зеленського. Ми не знаємо, про що вони говорили. Ми не знаємо, що Трамп пообіцяв взамін, якщо будуть територіальні поступки. Сподіваюсь, що Володимир Олександрович сказав, що тут місія невиполнима, що ці поступки не може бути, тому що народ проти, у нього немає повноважень, Верховна Рада не ратифікує ніколи. І тобто, навіщо ми говоримо про те, що ми не можемо зробити? Да? Не можна там, як я кажу, не можна фронтом, взводом тримати фронт проти дивізії. Просто це неможливо. Так що по Трампу все ясно. Да? Там Трамп дуже хоче, але, як каже Трамп, у нього немає козирів. Що стосується Володимира Олександровича, то Володимир Олександрович, я впевнений, найбільша його мрія – це війну не закінчувати ніколи, 100 років ще, принаймні, поки він не помре. Воювати там, тобто до його якоїсь старості. Чому? Тому що він дуже сильно боїться, що закінчиться війна, почнуться вибори, він їх програє і йому доведеться відповідати. Тому ідеальний варіант для Зеленського – це переведення війни у формат війни низької інтенсивності, такої, як вона була в 2021 році. Нагадаю, за звітами ОБСЄ загинуло аж 7 мирних людей за весь 21 рік, за 20-й 5. Це з боку ДНР, ЛНР. І загинуло у нас 45 воїнів за рік. Тобто, умовно, якщо щоденні втрати зменшити в 100 разів, але війна може продовжуватися, і Зеленському це класно, якщо Європа буде підтримувати це. Саме головне, за що він хотів би домовитись з Путіним, це щоб не били по тилам, ми по ним,
вони по нашим, щоб прикрутили трошки гайки, і Путіну не потрібно, ну, умовно, не заморозить конфлікт, а приморозить чуть-чуть фронт. От, щоб було не як сьогодні 167 атак здійснили вооружені сили Російської Федерації, 167, а щоб здійснили там 10, наприклад, або там взагалі 5. От, вроді ж війна, бо 5 атак, атаковано, десь там щось обстріляно. От, можливо, навіть там відвести важку техніку, щоб тільки в дрончики йшли, гралися, оця 15-кілометрова кілзона, а так по Києву не б'ють, ми по Білгороду не б'ємо, всім хорошо, Путіну класно можна не спішити з мобілізації, Путіну класно можна не умовно не на контракт набирати не по 30 тисяч, а там достатньо там по 1000, по 2. От, і навіть ротувати десь ще щось. І Зеленському буде класно, що теж можна ж не тримати на фронті, а якісь бригади виводить глибоко в тил на ротацію, то по місцям дислокації, ну, там, наприклад, там у Львів, Франківськ, щоб там хлопці вивели на півроку. Вони півроку вдома, потім поїхали знов туди, там, і там, як ото співав русський поет, 2 дня ми були в перестрілці, що толку в эдакой безділці. От, це Володимир Олександрович, от він мріє про таку війну. А Путін, ну, Путін мріє, звичайно, ухайдокать Україну, але розуміє, що поки що це неможливо, і тому, якщо йому і доведеться виходити з війни, то це буде наступним чином. Що потрібно Путіну? Потрібно, для нього потрібно дуже чітко знати, чи заходити в наступну зиму. Тут ми по косвенному знаємо. От я, наприклад, дуже хотів, ну, і дуже, ну, було очевидно, що йому треба виходити з війни. Але в травні місяці минулого року у Путіна, верніше, МЧС провів закупку і Міноборони у Китаї термобілизни. Там один тільки тендер був на 1,5 мільйона комплектів, там іще один. Понятно, що якщо ви купуєте термобілизну в великих обсягах, а потім купуєте ботинки на зиму, то значить ви збираєтесь, ну, якщо ви в травні купуєте, да, у них 1,5 мільйона подружжям зараз, значить на 3 мільйона зимових, там, мільйон мінімум там осінніх і мільйон, 1,5 мільйона осінніх, 1,5 літніх. Ага, то есть, будьте любезні, 6 мільйонів пар мають закупити. От по цим ознакам ми дізнаємося, хочуть вони входить в війну, не хочуть. Путіну по-любому треба буде провести нараду. І нараду, якщо вони планують літній наступ великий, то треба ж планування, значить потрібно зараз, поки буде затяжка на фронті, ну яка? Зараз можна воювати в Мирнограді, в Покровську, тому що застройка, да? А так от посадки до посадки, зараз сніг розтане, і 3 тижні мінімум ніхто не побіжить. Ніякий танк не вийде на поле, бо він сяде по башню в наш прекрасний чорнозем. І тому от якраз у них, ну хай березень, хай там до середини квітня етап планування. Входить в літню кампанію. І саме головне, чи з літньої пнуться в зимову. Тому що це ж треба ж і боєкомплект підвести, це ж треба, і щоб заповнені були полігони, де у них там проводяться навчання оцими, ну, тих, хто підписує контракт. Чи думати, чи проводить мобілізацію. Путін своєї мети не поміняв, але Путіну, можливо, доведеться взяти паузу. Путін би, можливо, і пішов на заморозку конфлікту, але справжні умови Путіна – це не віддати Донбас. Експерти з Вашингтону кажуть, що Україна буде гарантовано одним з пунктів переговорів Китаю і Сполучених Штатів. Один з пунктів. Найцікавіше... Причому розмінний пункт може бути, розмінний. Ми принесемо мир в Україні, якщо ви і далі там... Далі найцікавіше. Китай хоче поступки по Тайваню. Відверто хоче поступки по Тайваню. Більше того, сьогодні Китай каже, ми готові об'єднувати з Тайванем. Одна країна,
буде на 2 територіях, вирішило питання. І тут багато чого цікавого буде. Але тут найцікавіше ще один момент. Тут є фактор Зеленського. Я не перебільшую, це фактор Зеленського. Бо Зеленський кожному обіцяє те, що він хоче почути. Кожному. Українцям мир незабаром. Трампу я вийду з території Донбасу. Українцям я ніколи не вийду з території Донбасу. Да. Європейцям я буду робити те, що ви хочете. Але ж коли ти обіцяєш всім різне, ти заганяєш сам собі в пастку. Це паліво, так. Так, ти не зможеш далі нічого зробити. І от тут найважливіше. Тому що при всіх варіантах намагатися сподобати всім призводять до проблеми. Наприклад, з язики з Банкової мені кажуть, що зустріч між українською і американською делегацією в Швейцарії пройшла дуже складно. Дуже складно. Попри офіційні заяви, що зустріч присвячена плану відновлення України після війни, фактично, що американські компанії будуть американські гроші освоювати, і на цьому Україна не заробить, але добре, що хоч щось відновлять. Так от, а також про гуманітарний трек і можливі обміни з американцями, про обміни, це взагалі окрема історія. Але джерела переконують, що головна мета американських представників була узгодити питання ударів по російських НПЗ і портах Росії. Це не перебільшення. Що хочуть американці? Американці наполягають, що це тепер зона їх економічних інтересів. Вони фактично торгують російською нафтою, вони вибили з цього ринку індусів, вони вибили всіх інших, і вони стають посередниками, не публічними. Останній демарш, ми вже бачили, коли американці видали демарш за те, що Україна била по... Новоросійськ. Да. Так. Де тут Новоросійськ, де інтерес? З'ясувалося все просто. Зараз американці є посередниками в перепродажі. І вони кажуть, хочете бити, спитайте у нас, туди можна бити чи не можна бити? Ну, це так, для розуміння. І два потужних перемовника, там два дуже потужних перемовника, це Умєров і Рахамія, які по принципу чого бажаєте, я розумію, що вони будуть відстоювати свої інтереси в першу чергу. Наскільки це може відповідати взагалі дійсності така умова для України, і чи побачимо ми тепер зменшення кількості ударів по НПЗ на Росії? Це ж може буде дуже швидко подивитися. Конечно, це ж дуже швидко буде з'ясовувати. Динаміки можемо глянути це швидко і чітко. Да. Це перше. І друге. Як хочуть американці, ви кудись хочете бити, нам повідомляйте, ми вам скажемо. Ми проведемо консультації і скажемо. Ти уявляєш собі? Наші кажуть, будемо бити по Сургуту, там НПЗ. Американці кажуть, так, у нас немає нічого, росіяни не проти, бити. Але росіяни за цей час, після консультацій, перекинуть туди ПВО. Ми ж розуміємо, яка влучність буде. Тож, мені здається, це якась ненормальна гра. І взагалі, бити по російських НПЗ не можна, а по українських енергооб'єктах, по українських будинках, по українських громадянах можна. Тобі не здається, що зона економічних інтересів Америки протирічить життєвим інтересам України? Саме так і є. Мало того, це протирічить взагалі якимось основним цивілізаційним поняттям. І якби виборці Трампа знали ступінь його цинізму, тому що він же ж наївним розказує, що я хочу припинити цю різанину. От він останній раз це назвав не кровопролиттям, а різаниною. Я хочу припинити. А що насправді йому абсолютно по барабану, думаю, його б виборцям, особливо тій частині республіканців, яка ходить до церкви, а це велика частина, да, республіканців, їм би було б дуже цікаво. От, колись би записати, як от плівки Міндіча, що насправді думає Трамп, та прокрутить трампістам, вони подафігелі. От, принаймні якась частина з них. Але що ж, ми живемо в світі, де знову основну роль грає цинізм. Ми розуміємо, що принципи загальнолюдські, в тому числі християнські, вже для цих автократів нічого не грають. І треба розуміти, що ми опинилися в світі спочатку, де
норми не грають в 2014 році, але остаточно ми опинилися в цьому світі 20 січня 2025 року. З другим воцаренням Трампа ми остаточно втратили той світ, в якому людство прожило 70, скажімо, 70 років, да, там з 45 по 2014, де правила грали, де республіканець Джордж Буш сказав, що ми в 91-му році придушимо Саддама Хусейна. Чому? Тому що він агресор. А ми слідкуємо, ми, Сполучені Штати, слідкуємо за тим, щоб грали всі по правилам. Ми тут з свистком. А Трамп тепер згоден з версією Путіна, що всі можуть грати в футбол, а вони, крім цього, ще й в баскетбол. Чому? Тому що вони великі країни, тому що Трампу потрібно повернути велич Америки, Путіну там імперію СССР, Сі Цзіньпіну там Тайвань, і взагалі там затвердиться в Африці, там ще десь. І 3 країни можуть грати не за правилами абсолютно. І до цього уже прийшло. Сі Цзіньпін до цього теж уже прийшов. Він ще агресіями, своїми військовими силами, як правильно каже Борислав Береза, не діє. Чому не діє? Тому що вони не бачать в цьому великої доцільності. Да? Якщо можна там умовно Тайвань приєднати мирним шляхом, у них там на початку 28-го року президентські вибори, і він і так можуть в лузу йому пасти. Да? Але те, що вони роблять з уйгурами, те, що як вони закрили інтернет, і як вони закрутили гайки всередині, зробивши повністю тоталітарною свою країну. Путін теж уже живе в тоталітарній країні. От зараз там свідчення, що і Телеграм, і WhatsApp хочуть прикрити, і там YouTube замедлили. І до цього ж самого десь приблизно йде Трамп. І що ми таким чином, треба пояснювати, що ми не просто Україна заручник цих 3 старезних, втративших розум дідів, а весь світ. Весь світ. І передусім старушка Європа, де 500 мільйона людей живе. Яка якраз єдиним бастіоном правил і правди є. Правил, де там типа, що люди добрі, в футбол грають по правилам, в хокей грають по правилам. І давайте в міжнародній політиці грати по правилам і по принципам, де старий дід Трамп скаже, та я не можу допустити, щоб вони били, щоб ви били по Україні, а Україна не відповідала. Чому? Тому що, давайте ніхто або всі б'ють. Тоді там я дам навпаки томагавки, хай Сургут, в нафтове кладовище перетворять там, типа, все. Тому що так буде справедливо. Але справедливість і Трамп – це різні речі. І тому, що ж, єдине, що хочеться сказати європейцям, або й українцям, які думають, та, моя хата з краю, я зараз звалю звідси десь в Португалію чи ще десь, там, якщо тут буде продовжуватися війна. Треба цим людям сказати з усією відвертістю, і в Гаагі, і в Португалії зараз заховатися неможливо. Якщо 3 дідугана зійдуть з розуму, то безпечно в світі, не знаю, може там на Південному острові Нової Зеландії, не знаю, десь там на вогняній землі, там в Чилі чи в Аргентині, десь там на тому, на тому боці нашого шарика, да? Але тут точно не буде безпечно нікому. І хоч в Лисичанській, хоч в Лісабоні. То, що такий світ. Або ж, дасть Бог, Трамп програє проміжні вибори, американці десь прикрутять йому фітіль, а потім виберуть нового адекватного президента, і буде політика перебудовуватися, що Путін здохне, що Сі Цзіньпінь зробить щось з Китаєм, типа те, що Мао Цзедун, якихось нових горобців знайдуть, будуть там, чи доміні печі в кожному дворі. Вони вже там натворили з будівництвом, з усім. І що. У Китаю будуть проблеми, а у Китаї будуть проблеми хоча б тому, що демографічні проблеми в Китаї. Те ж саме там на Російській, і ми врешті-решт можемо тоді якби з полегшенням видихнути через якийсь час. Тобто зараз людство проходить етап турбулентності, і ми років за 10, може 15, або вийдемо з цієї ситуації і видихнемо, або ми попадемо в такий треш, що мама не горюй. Тільки жалко дітей, яких от дитинство і юність припадає на ці часи. От жаль дітей.
Тому що наше дитинство було хоч і в дебільному Совєтському Союзі, але хоч було прогнозованим і тому щасливішим. Thank you.